Із Тернополя у всеукраїнській велоестафеті «Спорт для всіх єднає Україну» стартувало більше 30 велосипедистів. З них повний маршрут, а це спершу до Кам'янця-Подільського, а далі Чернівців, Івано-Франківська, Ужгорода, Львова, Луцька, Рівного, Житомира і до столиці проїдуть не всі. Тих, для кого це обов'язково, 10-ро, і усі вони займаються велоспортом професійно. Вже займаюся 3,5 роки, виконав норматив майстер спорту міжнародного класу на чемпіонаті світу в Новій Зеландії. От зараз буде велоестафета, де маю проїхати. Ну і сам хочу, адже це честь як велосипедиста. Раз в рік всі разом, хто би яким спортом, велоспортом не займався, має разом приїхати. Буде тяжко, але ми до цього звикли, потрібно це перейти. Метою всеукраїнської велоестафети «Спорт для всіх єднає Україну» є згуртування громадян регіонів всієї України через велосипедний спорт. Відтак до основної колони учасників протягом маршруту можуть приєднуватися всі охочі. Для спортсменів вже такий тривалий велопробіг – неабиякий досвід. Долаючи кожного дня по 150-200 кілометрів, вони проходять певний вишкіл. Кругом на кожному місці, де їх зустрічають, їх забезпечують харчуванням, проживанням. Вони, крім всього, ще й тренуються. Стартують провідні велосипедисти Тернополя, ставлячи за мету собі ще підвищення свого спортивної майстерності. В цілому велоестафета «Спорт для всіх єднає Україну», не враховуючи тих, що приєднаються, офіційно об'єднає 350 велоспортсменів, які приїдуть всією Україною та фінішують в Києві 8 вересня – в День фізичної культури і спорту України. Ця велоестафета є на сьогодні найбільшою, наймасовішою велоестафетою в Європі. І є цікавим такий момент ще, що кожна делегація з кожної області несе прапор своєї області по території всіх міст і сіл України. І 8 вересня вони його встановлять на Хрещатику як символ своєї області, як те, що команда подолала таку важку дистанцію.